телефоні Юлія останнім часом посміхатися почала набагато частіше. Жінка каже, відколи зробила протезування, її життя змінилось. Відтепер може собі дозволити їсти будь-що. Ну а про те, наскільки зросла самооцінка, годі й казати. А я би розумієте, як мені хочеться, хоча вже стара, 76 років, ну хочеться, щоб і їсти можна, і улибатися, і красиво, щоб було, і дешево, щоб було. Ну дешево, само собою, безплатно. Ні копійки я не платила, нічого. Ну, улибатися, думаю, вже гарно, ні? Ну, їсти – то ж саме, бо хоч возраст є, їстися хоче так, як і всі, в усього. Не лише тут у кашу з молоком, ні? Хочеться і горох, і помідор, і горішка, і то все. Протезування пенсіонерці тут зробили абсолютно безкоштовно. Щойно жінка дізналась про таку акцію, відразу вирішила записатись. Зараз до стоматолога вже прийшла на корекцію. Жувати комфортно, не спадають? Ні, не спадають. Так, все добре. Акцію для пенсіонерів вирішив організувати лікар-стоматолог Олег Орос. Розповідає, спершу працював в обласному центрі, а згодом в Ужгородському селі відкрив приватний кабінет. У 2012 році я почав працювати тут, саме в селі Великих Лазах. До того працював в Ужгороді. Довго сумнівався, чи потрібно з Ужгорода їхати в село, все-таки це село. Але наскільки тут люди щасливі і раді бачити стоматолога, тим більше в радіусі навколо села Великі Лази є 12 сіл, які не мають стоматолога. Каже, головна ідея акції, яку придумав минулого року, допомогти пенсіонерам, які повністю втратили зуби, жити повноцінно. А головне, за жоден протез не бере від людей ані копійки. Державні клініки, на жаль, не справляються обслуговувати усіх бажаючих. У 2018 році ми разом з колегами, з медсестрами сиділи, от щоб таке добре зробити. Як би от подарувати цим людям усмішку, щоб вони повірили в себе, щоб почали жити новим життям, десь щоб повірили, що в нашій державі не все втрачено і щось є безкоштовне. І вирішили зробити таку акцію «Подаруй усмішку». Вона стартувала 1 вересня і буквально за 2-3 тижні черга записалася до кінця 2020 року. Умовою для безкоштовного протезування це є повна втрата зубів, тобто повна адентія. Беззубі щелепи, такі люди нам підходять. І пенсійний вік. Відколи стартувала акція «Подарував нову усмішку», приватний стоматолог вже 16 пацієнтам. В мене телефон практично не виключався. Люди дзвонили, в чергу записувалися. Це був Хуст, це було Міжгір'я, було Перечинщина, Оноківці, Мукачево, Ракошино. Телефон практично в 11 вечора люди дзвонили, питалися, чи можна записатися. Хоча акція вже завершилась, люди продовжують і далі телефонувати. Алло, добрий день. Добрий день. Так, але вибачайте, акція у нас вже закінчила, але ми пишемо ще на чергу людей, тобто ви можете спокійно записатися до нас. Якщо звільниться містечко, або буде акція продовжена, обов'язково вам зателефонуємо і повідомимо вас. Про таку акцію від місцевого лікаря-стоматолога вже чули і далеко за межами району. Люди кажуть, це дійсно добра та благородна справа. Дуже корисна штука, тому що в тяжкий теперішній час, сьогодення, воно дуже приємно, тому що не кожна людина може собі на даний момент дозволити. Ну а сам ініціатор акції закликає і інших лікарів-стоматологів долучитись до такого благодійного флешмобу, адже тих, кому потрібна допомога, залишається ще чимало.